Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні я розкажу, як прикрасити кімнату або навіть квартиру таким чином, щоб вона була схожа на ті самі картинки із Pinterest, як з маленьким фінансовим бюджетом зробити дуже затишний простір, в якому можна і знімати контент, і просто знаходитись, і щоб око, знаєте, тішилося. Ми переїхали з Бучі до Києва і заселилися в квартиру, яка, на мій погляд, була досить нудною, знаєте. Та квартира, в якої не було ніякого певного вайбу, і для мене це був як плюс, так і мінус, бо плюс, звісно, в тому, що я могла на свій смак прикрасити, і, звісно, я надихалася картинками з Pinterest, але була складність в тому, що все необхідно було докупляти. Так, тобто усі прикраси, ніяк ні з чим не можна було погратися. Але в цьому відео я розкажу про такі досить бюджетні покупки, які можуть дуже класно зіграти роль в інтер'єрі, так, але ще будуть взагалі малесенькі DIY, як, наприклад, ось така гірлянда з флажків. І по секрету хочу сказати, що в цього відео буде ще друга частина, де ми з вами створимо в'язані прикраси для інтер'єру, які не тільки будуть гарними, але й зручними в використанні. Тому не забудь підписатися. Давайте розпочинати. Отже, ось таке ми маємо дом. Досить мінімалістичний початок, але мені це на руку, бо треба лише створити затишок деталями. Почала я з того, що замовила полицю для зйомки. Це найдорожча покупка за все це відео. І я дуже давно хотіла саме полицю на фон, щоб гратися з прикрасами на неї та змінювати їх в залежності від теми відео. Фотографію знайти, як вона повинна виглядати. Бо тут три полки. Зай, я взагалі не розумію. Це не конструктор. Це якась фігня. Дві по бокам. Середня, а потім горизонтальна, малесенькі три полочки. Зай, ти не поняв. Пропало все. Тип, нет. Внимание, тишина. Сначала поставьте, у меня не то на суфлёре. Вот там же все, там, ось там повинно. Ну так повинно, це понятно. Ага, ну мені треба підняти, да? А, ні, просто боком, зай. Просто треба перевернути боком і прикріпити. Поняв? Ні. Як? Давай, ось так. І ось так. Как прикрепить? Ну, болтиками. Великими, мені здається. А, все, все, все. Вопрос вичерпано. Одна єр! Пітюня, ми справились. Бачите, як збираю полочку, як у мене гарно вийшло. Взагалі. Я просто створена для того, щоб керувати, а не працювати. Поки Максим збирає мені поличку, я повісила щотижневу дощечку. Пишу на неї маркерами і мені стало в декілька разів легше планувати справи.
Другим важливим елементом став килим і саме такий пухнастик. Скоріше за все, туторіали найчастіше будуть зніматися на ньому, то ви його будете дуже часто бачити. І трохи естетичних прикрас, і вже виходить неймовірно по-пінтерестовськи. Переходимо до ліжка, і більш за все мені кортіло прикрасити саме цю зону, бо вона повинна бути вся в пострах. І це прям, знаєте, стиль Пінтереста, постери. І я не зберігала купу картинок і пішла надрукувала їх. Куди ж без лози? Таку гірлянду я замовляла дуже давно на AliExpress. І саме відповідальна мить – наклеїти бажано рівно постери і поєднати їх так, щоб вони гарно виглядали разом. Дуже важливий елемент для створення затишку – це освітлення. Тому я придбала закатну лампу, космонавта та неонову стрічку і замовляла це все на AliExpress. Також закортіло зробити у формі флажків паперову гірлянду. Також дуже багато бачила картинок в Пінтересті з ними. Знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, жгут та трохи часу. Я складала листок А4 навпіл, на око вирізала трикутник і потім його використовувала як трафарет. Вирізала багато трикутників і приклеїла їх на жгут. І вийшов гарний і простий елемент декору. Ще трохи елементів. Стрічку повісила на кухню, щоб було додаткове освітлення, і розгрузила стіл. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та ви знайшли в ньому натхнення для себе. Дякую за перегляд. Па-па-па-па!